жмія з рунами. А це жмії теж робили церемонію, я не жмію. Ти? Ні, на Україні власне, ще не віряємо так, як було. На Україні? Церемонія з ядом змії? Значить, медицини робимо це діло. Може не церемонія, але медицини робимо. Ну так, да, то є. Значить, рака. Рака? Хочеш ще? Пасха. Рисуємо на руках. Так і живемо. Пасха, Великоноц, українці, поляки, русські. Тусуємося на Канарах. Братошки. Братошки. Луганські братошки. Так і є. Мулатка знайшла собі любовників в Чернівцях. Палимо за червоним брозовим. Я дарю мені все. Так. Так і є. Бури теперь дали 12 кілометрів. То ще 20 належи, як свобода курва. Да. Касаня, що думаєш про Чернівці? Рисую, скажи мені. Я думаю, ужасно. Ненавижу, на самом деле, Чернівці. Это город просто. Ужасно, вырезаем. Говорят наши с певучей мовы. Блин, вот это я готов. В честь крушения всех наших надежд мы рисуем черные знаки на руках. Потому что сегодня победил Зеленский. Все. Теперь видно, сегодня... что это змея, которая отбивает заплату. Рыцарскую. Да. И вот, значит, сегодня победил Зеленский, сегодня Мулатка нашла себя в Чернівцях, в самом ёбочном городе, она нашла себе любовника. Это ужасно. Я полностью поражен. Самое сердце. Я расстроен. И только мои польские и луганские друзья спасают меня от депрессии в данный момент. На далеких Канарах.